колона учасників маршу пам'яті Героїв Небесної Сотні сформувалася біля пам'ятника Ангел Скорботи. Курсанти Національної прикордонної академії несли у руках українські прапори та 314 портретів загиблих – Небесної Сотні та воїнів з Хмельниччини, що загинули в зоні АТО. За прикордонниками у колоні йшли учні, студенти, родини загиблих і небайдужі хмельничани. Колона пройшла вулицями Проскурівської, Подільської, Кам'янецької та Героїв Майдану. Рух транспорту в центрі міста тимчасово призупинили. Едуард Буткевич пригадує події шестирічної давності. Він учасник Революції Гідності на столичному Майдані, де провів місяць. 18 лютого. Десь в 4 часа в жовтневому попав полон до Беркут. Думаю, зразу, що вже думав, що капець буде біля Маріїнівського парку. Коли ми лишилися свободою, стояли в центральний вход, оберігали, якраз стояли напротив нас, стояли кадети стояли, а потім замість кадетів різко кинувся в Беркут і почався штурм. І з тої сторони, з Маріїнівського парку, тітушки закидали, йшли люди з колясками, все. Мирна демонстрація йшла, ніхто нічого не купав. І за спини при прикритті Беркута почали тітушки обкидати. Учасники маршу пам'яті прийшли до пам'ятника Героїв Небесної Сотні, що на перехресті вулиць Соборної та Героїв Майдану. Там відбувся молебень за загиблими. Нині повсякчас і на віки вічні. Міський голова Олександр Симчишин каже, Хмельницький щороку проводить шанування загиблих Героїв Небесної Сотні та російсько-української війни. Додає, щороку у марші беруть участь родини загиблих. Напевно, ніколи ми не переживали, не переживаємо той біль, який пережили ви. Для нас життя продовжується, а для вас воно змінилося раз і назавжди. Втративши найріднішу людину, ви змінили своє життя. Прошу всіх нас зараз помовчати і шанувати пам'ять усіх українських героїв. Учасники маршу пам'яті поклали до пам'ятника Героїв Небесної Сотні квіти та лампадки. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.